У Дніпрі стартував ремонт доріг. Відновлюють головні магістралі міста, повідомляють у мерії. На яких саме шляхах працюють комунальники? Та чи можуть дніпряни впливати на перелік запланованих робіт? Про це у студії відкрито розповість заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Дмитро Коробов. Вітаю, пане Дмитре. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, то які ж плани з відновлення доріг на цей рік? План у нас досить прості. Складається вони перше – це з організації на початку року з відновлення асфальтового покриття на головних магістралях міста за рухом маршрутного транспорту та транзитного. Тобто першочергово ремонтуєте саме магістральні дороги чи ще якісь є? Звичайно. Першочергово у нас завжди робота розпочинається з ремонту головних магістралей за маршрутом руху транзитного, великовантажного транспорту. Так як у нас, ви знаєте, немає об'їзних доріг, тому саме за зимовий період дуже складна ситуація може складатись на дорогах таких транзитного транспорту. Тому саме спочатку ремонтуємо їх в першу чергу, а потім вже, коли, так скажемо, ситуація стабілізується на цих ділянках, то ми переходимо до інших локацій. Чи будуть саме капітальні ремонти, чи йдеться лише про ямкові? У нас зараз виконується поточний ремонт, який у нас складається як з ямкового ремонту, так і з поточного, середнього ремонту так званого, де ми замінюємо там великі ділянки зривного асфальтного покриття. Капітальний ремонт – це інший вид робіт, який на сьогодні у нас згідно 590 постанови Кабінету міністрів відносин до третьої черги. І є велика складність з фінансування зазначених робіт. Тобто не виконується оплата ні на аванс на придбання матеріалів та і взагалі на оплату цих робіт. Тому зараз ми виконуємо тільки поточний ремонт. Ось ви назвали, що є постанова, і ми знаємо, що через неї, через повномасштабне вторгнення, змістилась пріоритетність ремонтів. Нині відновлюють ті дороги, облаштування яких було заплановане ще у попередні роки. Чи наздоганяєте довоєнний план, чи все ж таки доведеться комусь зачекати? Звичайно, нам би хотілося б, да, вийти хоча б на довоєнний стан, і, а мабуть би вже казати потрібно, що нам потрібно і масштабувати їх, але зараз в наших реаліях, звичайно, ми повинні саме забезпечувати першочергові роботи з відновлення основних, ми казали, проїздів, тому плани дещо скориговуються, кориговуються вони кожного року, так як ситуація в країні диктує свої умови, тому ми повинні під них підлаштовуватись і працювати згідно цих умов. А чи ж є в планах також ремонт внутрішньодворових доріг? Так, ремонт доріг – це одна така з тих видів, які ми дуже-дуже потужно виконували до початку повномасштабного вторгнення. У нас дуже були якісні темпи, дуже гарні показники. Звичайно, вони зараз досить переформовані, да, плани пересмотрені. Ми останні роки все одно намагаємось виконувати ці роботи, звичайно, в меншому масштабі. Виконувалися вони трохи в минулому році. В цьому у нас є локації, там, наприклад, як житловий масив Калинівський 6, де минулого року розпочали роботу з влаштування дощової мережі, якої не було спочатку будівництва самого цього мікрорайону. Тому виконувати ремонтні роботи без дощової мережі не маємо можливості. Тому, от, наприклад, локації, на яких там минулому році, в цьому році будуть виконуватись роботи з влаштування дощоприймальної мережі, ми будемо виконувати роботи із відновлення асфальтового покриття. А чому вже саме містяни вплинути якось на перелік запланованих ремонтів? Як можна до нього щось додати? Звичайно, ми багато отримуємо звернень від мешканців з побажаннями чи з якимись там своїми баченнями тих чи інших робіт з ремонту дорожнього покриття, але маємо казати так, що якщо у нас є в плані ремонт, наприклад, такої великої магістралі транзитного руху великовантажного транспорту, як проспект Івана Мазепи, і не зробити його і змістити акцент, наприклад, на іншу дорогу, на якому немає там руху не транзитного великовантажного транспорту, не маршрутного транспорту, це не зовсім є правильним. Тому, звичайно, ми всі звернення їх аналізуємо і за можливості виконуємо. Дякую вам за детальні роз'яснення. А я нагадаю, у студії відкрито був заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Дмитро Коробов. Говорили про плани на цьогорічні ремонти доріг.